Гроші за спортивні досягнення відтепер отримуватимуть провідні спортсмени та тренери Дніпропетровщини. Щомісячні стипендії для них запровадила Дніпропетровська обладміністрація. Грошові виплати започаткували, аби створити спортсменам та тренерам належні умови для підготовки до Олімпійських ігор 2020 у Токіо. Стипендію отримуватимуть 15 провідних діячів різних видів спорту, зокрема призери з плавання, сучасного п'ятиборства, греко-римської та вільної боротьби. А ще провідні тренери з фехтування, легкої атлетики, кульової стрільби, плавання та вільної боротьби. Серед стипендіантів – олімпійська чемпіонка з академічного веслування Анастасія Коженкова, рекордсмен світу з плавання Андрій Говоров та чемпіон Європи і світу веслувальник Іван Довгоцько. Розмір щомісячних обласних стипендій становитиме від 4,5 до 15 тисяч гривень. Виплачуватимуть їх до кінця 2021 року.